Я вчора бачу магазин одну даму. Ну, коментуй там. Коментуй якийсь, де горка кожна називається. Говори, де то, де то. Та кажи, кажи, як це та горка називає? Так, той хребет називається Чортка. Чортка. Він спускається в гуту той бік, а той бік спускається на ту дорогу, що веде пасічно. Ну, пасічно. Дорога до водоспаду. Що ви там побачили? Вільним лазанням. Я так не думаю, як одного паука Або того мама прийде, ну і пускав. Я їх так не бачу. О! Скільки років? Кого? Дядя. О, всі попали, всі попали. Там. Файний водоспад був. Ну, сміра, то ніколи не була близько. Коли то було? Ще зрання. Вона не бурштинська? А то все мироат. Взяв якийсь сосісок, мусили дрова шукати. Воно на свято було. Старше. Кажи, що файне. Ігор, давайте боби, давайте я вас так зніму. Трьох. Трьох бобів зразу хочу зняти. Бобі, давайте талон встанемо. Бобе, я не знаю, де боби, думаю, дівчата. Дивіться, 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 яка красота. Хребет Чортка там в долині. Там водоспад є. Та бо давай над прірву, а що там? Там буде поле. Я напроти сонця буду, там не видно. А от туди фотографію. Ну, давай, давайте. Ходіть, дівчата. Так, куди стягнуть? Щось задумали. Бачить, багато. Щось задумали.